У Білгородністровському працює новий маршрут міського та вже можна казати приміського громадського транспорту. Від вулиці Сонячної до садових кооперативів села Молога з 21 липня можна дістатися рейсовими автобусами. Організован маршрут регулярних спеціальних перевозок, який стартує з вулиці Сонячної, де ми зараз і знаходимося, возле дому номер 7, а також возле платформи Тіра. Дальше автобус едет по улице Солнечной, по улице Тимчишина, по Бугасской, под мост, по Незалежності Єврейской, проходит мимо рынка, дальше по Измаильской, Лесе Украинки и Кишиневской, и доезжает до садоводческих кооперативов, а также винзавода в селе Малого. Зворотній рейс відбувається по тим же вулицям, за виключенням, коли автобус підіймається по Першотравневій. Зупинки здійснюють з урахуванням правил дорожнього руху та на вимогу пасажирів. Головна мета – забезпечити жителів кооперативів та сіл, що межують з містом, власне, які і звертались до мерії з заявами, послугами громадського транспорту. Яка проблема стосується їх, особливо в літній період? Наші електрички, які курсують в Одесу через курортну зону, літом користуються великою популярністю. Люди займаються бізнесом, відпочивають, працюють в прибережній зоні, тому зачастую поздно вечером возвращаются на электричках в город Белгород-Днестровский, а дальше в близлежащие села. Очень проблематично им добраться до своего места жительства, потому что автобусные маршруты не проходят мимо железнодорожного вокзала, они работают не допоздна. В случае задержки электрички, каких-то форс-мажоров, людям проблематично добраться, очень дорого. Поэтому данный маршрут решает эту проблему. Еще один не менее важный фактор – это вартість проезду. Городской совет разработал тариф на перевозки на данном маршруте. И он составляет 3 гривны по территории города, 4 гривны до Выпасного, 5 гривен до села Мологи. И в обратном направлении такой же тариф. Категории льготников обслуживаются согласно законодательству. То есть всем людям, кому положены льготы, перевозятся в данном льготном режиме. Наразі людям, які мешкають у Молозі та Випасному, тепер буде легше навіть дістатись до міської поліклініки або у власних справах. Это регулярные перевозки, которые осуществляются каждый день с 8 утра до 8 вечера осенью, зимой, весной, а в летний период до 9 вечера. Регулярность на сегодняшний момент перевозок 20 минут. Да, люди просят, чтобы было немножко там чаще, например, 12 минут, 15, чтобы люди долго не ждали. Ну, мы учтем пожелания людей. Поки що за цим графіком та напрямом працюють 4 автобуси, та їх кількість планують збільшити до 8. Але це не вплине на якість перевезення пасажирів на міських маршрутах. На даному маршруті будуть працювати виключно найомні автобуси, згідно громадсько-правових договорів. Автобуси, які будуть покупатися за рахунок міського бюджету, будуть обслуговувати виключно територію міста. Автобуси регулярних спеціальних перевезень вперше вийшли на свій маршрут 21 липня. На зупинці біля міського ринку диспетчер підприємства інформує пасажирів. Маршрут номер 4 пройдет до села Мологи, садоводческого кооператива. Посадка пассажиров происходит на улице Измаильская, остановка Центральный рынок. Стоимость проезда по городу 3 гривны, село Выпасное 4, Молога 5. Олена Маливан, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.